Владико й Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Наш же Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. В той час вийшов Ісус на гору молитися і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Йоанна, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зелота, Юду, сина Якова, та Юду Іскаріота, що став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівнім місті. Була там велика сила його учнів і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати його і оздоровитися від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялися. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровляла. У вчорашньому Євангелії ми чули, як Ісус розповідає про новизну його науки, про те, що хто хоче йти за ним, має стати новим або переродитися на ново, перемінити своє мислення, тобто визнати, як би сказав апостол Павло, за марне все те, що ми знали, і сісти у стіп учителя, щоб вчитися від нього. Ми чули вчора про розповідь про латку, розповідь про нове вино і про бурдюки. І це все в контексті запитання, яке фарисеї задавали Ісусові, чому учні не постять. Натомість сьогоднішнє Євангеліє представляє нам, а хто є ті, кого Ісус вибрав собі, ті, хто визнали, розпізнали цю новизну або розпочали жити. Як бачимо, між цими 12 апостолами, учнями, яких Ісус призначив, яких покликав по імені після довгої ночі молитви, ми бачимо різних людей з різними історіями, з різними навіть гріхами, недосконалостями. Але кожен з них, незважаючи на свою слабкість, свою неміч, свої гріхи, є покликаний Ісусом. Покликаний по імені, тому що Господь його знає. Як в день нашого хрещення, покликані по імені, бо кожного з нас Господь знає. І наступний момент, куди веде нас Євангелист, після того, як представляє нам панораму тих, хто розпізнали цю новизну життя, це є сходження Ісуса з гори на рівне місце, куди могли дійти всі, ті, хто були слабкі, немічні, кволі, ті, хто переживали різні каліцтва, різний біль, а також ті, котрі не мали власної волі, тому що були біснуватими. Всі приходять на це рівне місце, де Господь є посеред них для того, щоб їх зціляти. Його присутність їх зціляє. І в одному, і в другому, і в першій, і в другій частині цього Євангелія ми бачимо Ісуса як того, хто молиться, як того, хто кличе, як того, хто зціляє, неначе запрошує, щоб прийняти до нового життя. Господи Ісусе, у прикладі апостолів та святих показуєш тих, хто розпізнав новизну Твого слова, Твоєї науки. У тих, хто приходить до Тебе зцілитися, розпізнаємо нас самих Твоїм словом і Твоєю присутністю. Зціли нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.